До столиці за сотню. Маршрутні перевезення з Черкас здорожчали. Минулого разу перевізники підіймали ціни на проїзд ще навесні. Тоді вояж до столиці виріс у ціні із 70 гривень до 90. Чим пояснюють перевізники чергове здорожчання та що з цього приводу думають самі пасажири, розпитували наші журналісти. Телекомпанія «Віка» стосовно здорожчання проїзду. Хочеш до столиці – плати сотню. Ціни на маршрутні перевезення знову зросли. Черкасець Руслан автобусом на Київ їде вперше. Раніше, каже, діставався туди винятково власним транспортом. 100 гривень все одно вигодніше, ніж їхати самому на своєму, на власному транспорті, тому що ми всі розуміємо, бензин зараз коштує теж не 10 гривень, як колись. Та такий позитивний настрій не у всіх пасажирів. Більшість побоюються, десяткою ціновий ріст не обмежиться. Нормально. Почти що нормально, ну, бо воно ж, мені кажеться, цим не закінчиться. Це невеликі для вас гроші? Для мене великі. Ну, їздити треба ж все рівно. Питання якісь вирішувати. Так що, звичайно, погано ставлюсь. Тим більше, що, не знаю, нафта дешевша, це долар у нас необосновано підвищився. Так що, звичайно, зараз важко. Диспетчери запевняють, ціновий стрибок на квитки повністю обґрунтований. Як це чому подорожчали? Тому що паливні матеріали подорожчали, через те й подорожчали проїзд в автобусах. А така ціна надовго буде чи буде ще здорожчання? Ні, я не знаю, я ж просто диспетчер, я не встановлюю ціни. Не дають прогнозів і начальники станцій. Розмовляти з журналістами відмовляються, ще й працівникам своїм за коментарі погрожують звільненням. Катерина Ковбій, Валентин Чернявський, Сергій Єфімов. Віка новини.